Дніпрянка Наталія Сніжко займається музикою з 3 років. Вже брала участь у багатьох конкурсах різних категорій – від місцевих до міжнародних. Наразі скрипалька готується до виступу на музичному фестивалі в Італії. Я буду виконувати на конкурсі «Тарантелло» Франтішек для композитор. Буду виконувати 8-й концерт «Біріо» і п'єсу нашого сучасного українського композитора Аліни Бойко, яка зараз живе в Києві. І, безусловно, мені дуже хочеться зіграти саме нашу українську музику. Наш Дніпро, який вважається не дуже музикальним містом, я хочу цей міф розрушити. Я хочу показати, що Україна в культурному плані розвивається. Для 15-річної Наташі участь у цьому конкурсі – важливий крок у творчому розвитку. Аби його здійснити, необхідна 1000 євро. Дівчину виховує тільки мама, і такої суми у родини немає. За допомогою звернулися до волонтерів, ті влаштували благодійний захід. Усі його відвідувачі мали змогу отримати юридичну консультацію у різних правознавців Дніпра за 250 гривень. А зібрані кошти передали на проїзд і проживання Наталки. Юридична допомога – це така валюта, которая нужна всем и всюду востребована. Мы, когда обратились к самым знаменитым юристам, согласились все сразу. То есть не было такого, что пришлось хоть кого-то уговаривать. Подобрали команду таким образом, чтобы у нас были представлены все виды деятельности. От недвижимости до проблем с госорганами, от коммуналки до наследства. И даже есть представитель по защите прав человека в Европейском суде. Мне кажется, это очень классная инициатива, очень правильная инициатива, когда люди своей профессии могут помочь другим людям, ну, в достижении какого-то результата. Такие инициативы, они могут двигать нацию вперед в международной арене. Представник співтовариства гемофілії Дніпра Сергій Шемет – один із тих, хто звернувся за юридичною консультацією. Чоловік розповідає, в Україні лікування гемофілії неякісне. Через це у пацієнтів розвиваються численні ускладнення, аж до отримання інвалідності. Проте в Європі є прецеденти, коли люди вигравали позови проти держави за неналежне лікування і отримували компенсації. Тож пан Сергій прийшов дізнатися у юристів, чи можливі подібні позови в Україні. Це хронічна пожиттєва хвороба, да, насправді накопичується дуже багато юридичних питань, які залишаються невирішеними. Тобто сьогодні це практично одне з перших шансів почати цей процес. Це чудова можливість, по-перше, багатьом активістам познайомитися, скластися на добру справу і побутно вирішити свої питання. Кошти для Наташі також збирають на сайті біржі благодійності «Добродій». Конкурс відбудеться 25 вересня, тож усім бажаючим підтримати юну скрипальку варто поспішити. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.